Вогняні, водні, сонячні, каретні або атомні. І усе це про годинники. У Вінниці організували екскурс в історію винаходів. На інтерактивній виставці відвідувачі мають змогу не лише дізнатися, як вимірювали час наші предки, але й самостійно зібрати власний годинниковий пристрій. Детальніше у нашому сюжеті. Так звучить час. Монотонна та стримана механізм, якому більше 130 років, відбиває секунди на циферблаті. Це звична модель усім відомого годинника. Проте наші предки таких механізмів у дії не знали. Тому вимірювали час водою, вогнем або світлом. Виправляти світло. І залежно від того, яким чином ми його повертаємо, змінюється годинник. Тобто ось. Так набагато зручніше. Так само можна робити і ось на тому годиннику біля. Для того, щоб показати ось весь цей процес, тобто від сонячного годинника і буквально до атомного годинника і сучасної навігації, де також використовується принцип вимірювання часу. Найстарший механізм, представлений в експозиції, датується 13 століттям до нашої ери. Виставка інтерактивна. До багатьох циферблатів можна не лише доторкнутися, але й зібрати. Стімпакт – годинник з конструктора. Насправді мені не доводилось мати роботу з таким годинником, можна сказати. Я вперше бачу такий механізм, але досить цікаво. Я думаю, якщо докласти зусиль, то можна досить незавеликий проміжок часу його все-таки скласти. Мені дуже сподобалось. Тут є такі інтерактивні годинники. Можна самим спробувати. Побачила в інтернеті оголошення і стало цікаво, вирішила прийти. Крім цього, на виставці можна побачити набір інструментів, якими користувались та користуються годинникарі, а також почути голос Вінницької вежі у 80-х роках. У нас був такий звуковий молоток, далі була пружина від Вінницького трамвая, в якому у нас поєдналася Вінницька вежа і Вінницький трамвай. Тут уже був розташований мікрофон, звідки переходив звук на колонки. І коли ось молоточок ударяв по пружині, ми отримали ось такий звук. На виставці представлено понад півсотні старовинних пристроїв для вимірювання. Доторкнутись до часу усі бажаючі зможуть до червня. Вхід платний, вартість квитка для дітей – 10, дорослих – 30 гривень. Ася Бондар, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».